Указом великої коронної княгині Яблуновської за страшний злочин убивства та мародерства кожного, хто надасть притулок опришкам, кожного, хто словом чи ділом приступить до розбійників, чекає смерть. Як себе звеш? Добуш. На нас іде ціле військо. Що це так, то нас усіх тут перестріляють і впурені. Знайду кожного з них і заб'ю. Знищу усіх. Їхніх жінок, дітей. А ми зберемо своє військо. Зупинимо ворога. І дамо людям свободу. І ти вже певно знаєш, як то зробити. Чому до нас ніхто не знає? Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі. Ви вірите, що ви вільні люди? Ви власність наша. Власка, втікай! Княжно, це є війна? За звичайство. Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу. Тікайте, поки можете. Це наша земля та кості наших батьків. А люди, ми мусимо стати за людей, братіку. Добуші ці злодії. Це неправда. Я не злодій. Ти не такий, як твій брат. Ти розбійник. Ви всі тут голови свої покладете. Іван Сій! Я повернуся до тебе. І більше ані Бог, ані люди нас не розлучать.